Майдану, чи є ця організація щодо документів? Для було не було ваших людей. Гавринко навчив нас багато на дніпрянських пісень. Вони стали дуже популярними серед прилесів. Ось що ж ти зашумничився, що захвідувався, він там зазнав, він нагрінно салички сходив, але найбільше співали нашу пісень. Серед них і пісню з Хацьківщини. Ось Гаврин, чорна хвора встала. Це те, що ми об'являли з Майдану, ну, це стени, об'являються палаточки, стоять і п'ятківщини, і там цитенька палаточка така з вікночками, капець, на біля барикади, на, як вона, Ольгінська вулиця. Тобто це те, що я хотів, щоб вийшло, не той, що на ГРМ я вчора показував. Тобто ГРМ – це Громадська рада Майдану, це, ну от якщо знаєте, Автомайдан, Богомолець, Руслана, тобто там по організації, я не знаю, вже мабуть, що 80. Це саме громадські організації, не політичні, вони об'єдналися з Майданом. Чи цікаво, чи не цікаво, тобто є свій маніфест, ну, тобто свої вимоги до влади, до всього, і є таке бажання координувати. Як людина, він дуже добре, одвертий і сумнівний, хоч і твердий. Тобто ідея в тому, що не дбаючи, не подобається, аби і суда не звонів. Я не можу зараз прокоментувати відносини ГРМ з політичною. За рік січені стрільці відкрили 150 хіл, утримували їх власним коштом. І якщо про нас, то особисто ми там робили. Школярі своїх учителів ставили на рівні Я там пробігала, тому що я так медик трошки. Згодом показувала, що з нами робила, ну, тобто вона десь тому збирала всіх там, щоб вона збирала медичну службу всю, тобто це медична система Майдану, вона входить. У мене медичні служби тут тільки декілька днів попрацювала, тому що вони... Мені не сподобалось те, що вони там, от ваш час, от ваш маршрут, тоді, коли було буквально два медика на весь Майдан, як був один 116 тур, то тут ніяких маршрутів не було. Ми будемо працювати, тому що всі багато президентів. Але університет реально доволі класно, але в нас до себе теж багато претензій, як це можна почути. Ми могли вже виступити, як сторона з народу. Тобто особисто про нас, хто ми, що ми вже зробили, і у нас є шум, і мета всього цього, це не... Росіяни своє військо повишують на Україну і виглядають порядок. І або наша воля порушувати на страшні зовсім даремні жертви, або й надалі усміючи нас повернуть в московську провінцію. Ця слушна думка не знайшла підтримки діячів центральної ради. Гаврилко просив президію СВУ дати дозвіл виїхати на Україну. В принципі, це в мене тут ще я читала в газеті, от вони тільки зараз ви кажете, дві вже такі є Майдану. Є всеукраїнське об'єднання Майдану, як ви зрозуміли. Це структура, яка була заснована з подачі політичних сил. Я не сперечаюся, це не є ні добре, ні погано. Все українське об'єднання. Не буду сперечатися, але вона була озвучена з сцени, це власне були ви з Руслана Ташкевича. Так, ми її тут включили без її відомості. Доповідає, вона попросила її розповідати. Її попросила власне Ташкевича, їх всі попросили, їх всі повключали без їх відповідця. Наша ціль жодним чином не шукати, хто кращий, хто гірший. Ми це тоді. Наша ідея проінформувати про те, що громадські організації ГРМ ЗУЛ. І ця структура, вона функціонує як структура, яка є неприлучена до яких політичних рухів. Є політичні рухи, які себе функціонують, та, які мають політичні, а є структура, є багато структур, які створились тут на Майдані. Тобто фактично Майдан – це що сьогодні? Сьогодні це є сукупність громадянських рухів, які люди утворили своїм власним бажанням. Реакцію на які почали ці речі розвивати. Так? І зараз, наприклад, дуже багато структур, які забезпечують медичний напрямок, освітній напрямок, автонапрямок,
там, наприклад, 30-го, от, я бачу, так і ти, от, групи 30 листопада, це об'єднання, яке займається юридичною підтримкою всіх тих, які страждають, і таке інше. І наш товариш, який, наприклад, постраждав в клінічній операції, який попав у відповідь через кордон, він, власне, його, до нього опікувалася ця юридична група. Власне, це є тут, здається. Це практично, ну, вибирайте у мене. От. І наша ціль наступна. Ми хочемо просто дати інформацію про те, що сьогодні на Майдані є рух РРМ. Якщо ви на сьогоднішній момент є заключені всеукраїнський рух, чудово, можливо, є сенс координувати взаємодію між двома структурами і таким чином діяти. Тому що починається тоді... Воно вже практично почалося. Це суттєвий момент, вже, що... Вже, до речі, так. Треба, до речі, треба почалося вже там і в штабі, вони не можуть поділити сфери впливу. А коли починають між собою всередині, всі ми люди, та історично вже відомо, що потім там знаружи нас можуть включити, потім розбираємося в внутрішній проблеми. Так, я просто, щоб було розуміння, кожного вечора, 18-го, ця рада збирається, ГРМ збирається в будинку журналістів, там де таблиця, там де таблиця георгіївців, загиблих журналістів, ви можете підійти туди і, в принципі, фіксувати всі моменти. Тут є вказані телефони, є електронна адреса. Не знаю, чи завжди телефон буде відповідати, але ви можете, в принципі, написати запит, який з вами повинні зв'язатися. Ви можете зв'язатися таким чином і проговорити. Просто зрозуміти для себе, чи ви, як ця точка на Майдані, є імплементовані в цій групі, чи ви зараз для мене імплементовані, і чи вам є цікаво в цьому. Все. Ось наша інформація. Чи має бути інформація, що є теж буде їх прийняти, правда? Бачите, ми зараз говоримо теж інформацію. Кожен момент на Майдані це громадянське об'єднання, так? Тому що це об'єднання громадян. Тобто є Гала Соловія, в якому взагалі є об'єднання ресурсів Майдану, поважні надлишки, ті навпаки, що обрати. Тобто, ну, такий ресурс вже є, і він зараз Чорно, де хто з тобою? Так, краще почити. Ну,
Може у вас просто я, коли підходив до демолянсу і казав, що є у вас там озвучені вимоги чи ще щось, в демолянсі взагалі то все було вже сформовано, озвучено і вивішено на сайті. То може у вас є якісь вимоги, які ми можемо зробити? Мені здається, про що більше. Там два проекти. Це Білоцерківський, як ви називаєтеся? Просто Біла Церква Церківська, президент Євромайдану. У нас тут є Ужгородський комітет Майдану, ви саме тут всі від Білої Церкви, так? Так, від Білої Церкви. Ми ж про те саме, без всяких партій. Тобто центр єднання білоцерківчан. Білоцерківський штаб Майдану. Я буду свою особисту думку, але в мене там до опозиційних політиків багато претензій, тому що вже, мабуть, щось можна було зробити за місяць. Так, звичайно, справа в тому, що вже багато ж політиків. Якщо вони не можуть, давайте робити самі. Навіть тих самих фінансів дуже багато перечисляють різні діаспори за кордоном, так багато. Ніхто не звітує навіть, куди ці гроші йдуть. Топлива неможливо на генератор добитися. Написали заявку, ми на 20 літрів дали 9 літрів. Раз у 3 дні, якщо можемо вибити, то можемо вибити. Це спуск на інститут. Цей намет є ближчий, напевно, до... Ну, напроти профспілки. Взагалі, так, ми до профспілки. Вогов інститутський, напис Біла Церква. Він сказав, що хотів би служити Україні. Ми потім, коли це все зробимо, буде мапа Майдану. Тобто ми це називаємо проєкт. Все її розносили, цю мапу Майдану, з номерами в палаток. У нас написано «Палатка номер 60». Вже це було ще декілька днів тому. Дуже цікаво, хто це робить. Чесно кажучи, я навіть не знаю, чи цей момент. Так, ви розумієте, ми ніяк не координуємо з політиками. Якщо ми вас, ви другий раз відповідаєте на це все питання, сорі, але політики нам так само ніяк інформації не дають, так як вам вони не дають селян. Те ж саме. Ви сказали, що... Як мені передали люди, тобто така знакомація, наші знаходилися, завжди хтось черговий на палаті є, то сказали, що палація зійшла. Ну це політики. Пронумеровано про всі палатки. Політики, вони все організовано краще. Скажімо так, протягом найближчих... Я скажу на постійній основі. Можете просто ім'я і телефон, щоб, якщо що, можна було вам... Ні, громадська рада Майдану. Тобто не політичні організації. Автомайдан, Демальян, організації, які не політичні. 87? Трошки. 500? Добре, тоді, значить, ми, в разі чого у вас є всі контакти, можете написати листа, і, в принципі, ми заохочуємо просто знати про ГРМ, вступити в нього, якщо є таке бажання, для того, щоб координувати з громадськими організаціями, не з партією. Тому що в громадських організаціях є трошки, своя історія, і може, якщо... Звичайно, взагалі Майдан, як я розумію, з'явився тільки дякуючи громадськості. А політики вже потім підключилися. Ми чітко бачимо, що вони за місяць мало що зробили. Вони багато зробили по ресурсам. Але ні вимог, ніяких там притомних речей, які б там якось тиснули на владу, нічого такого немає. Владу не вдій, подальшого нема. Давайте ми громадськість будемо організовувати один одного самі. Така ідея. Все. Зібрали. Дякуємо вам. Ми зараз. Прошу. Так, це вам. Дякую. Так що давайте просто координуватись. І ось нащадки Михайла Гавренка перші на Полтавщині. Зустрілися з полтавськими родичами, які покрихти збирали інформацію про свого загадкового, так мало їм знаного кривняка. Полтавці показують дорогим гостям пам'ятний знак на честь земляка. Стелу, яку ви бачите, була встановлена 2 роки назад.